В ефірі програми «Відзеркалення». Я Філіп Дикань, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Сьогодні поговоримо на кримінальну тематику, тому що кінець минулого тижня у Харкові ознаменувався гучною подією, яка, на щастя, у Харкові не часто відбувається. А саме посеред білого дня у самісінькому центрі міста, ну майже у центрі, розстріляли людину. Взагалі відбулася перестрілка, у зв'язку з чим багато хто почав у пабліках, і не тільки у пабліках, у ЗМІ також писати то про Чикаго, американське місто Чикаго, початку ХХ століття, яке увійшло в історію дійсно як таке мафіозне бандитське місто бандитських розборок, чи то згадували більш знайому ситуацію, більш знайомий час нам, а саме Харків 90-х років. От саме про це ми поговоримо сьогодні з людиною, яка, я думаю, досконало знає все це. Це сьогоднішній гість студії В'ячеслав Картавих, ветеран карного розшуку, полковник міліції і колишній очільник Московського райвідділку тодішньої міліції. Пане В'ячеславе, радий вітати вас у нашій студії. Дякую, доброго дня всім. Отже, дійсно, я думаю, ви також бачили, чули, що ну, Чикаго залишимо в стороні, а ви, напевне, і чули, і бачили на власні очі, що багато хто почав згадувати 90-е харківське. Вам, як людині, яка знає про все про 90-ті роки минулого року, у Харкові тим більше, нагадує ось це, що сталося на минулого тижня, саме 90-ті роки? Ділося в тому, що 90-ті роки существенно отличается от сегодняшнего времени. Вот такой, прежде всего, по такой причине. В 90-е годы был просто криминал, который еще не вошел во власть, не разделил имущество и не так был связан тесно с политикой. Сейчас криминал полностью вошел в политику, и сегодня уже криминал управляет рядом отраслей народного хозяйства в нашей стране и находится на службе тех же самых политиков. Суть конфликта, который вот произошел на улице Карлочковской, заключается в чем? Во-первых, ему уже около 3 лет. Около 3 лет назад один крупный руководитель пригласил сюда криминального авторитета соседней области, чтобы отжать часть бизнеса у другого крупного руководителя. Другой крупный руководитель не захотел делиться своими полномочиями, безусловно, доходами, которые он получал. Собрал своих блатных. Стрелка была набита в отеле «Палац», ну, рядом с гостиницей «Харьков». Этих гостей сильно побили. Ну, с тех пор... И соседней области вы имеете на увазе? И соседней области, да. А соседняя область украинская? Ну, конечно, украинская, да. Ну, может, всякое говорю, я не говорю о зарубежье. Нет, нет, только это украинская соседняя область. Сильно побили. С тех пор посыпались выстрелы и начали появляться у нас трупы. А мова про керівників якихось підприємств, тобто бізнес-структур, чи ці люди у владі, при владі? Нет, это люди власти. Ось так навіть. Багато хто знов-таки пов'язує все ж таки те, що відбулося на Клочківській, дійсно з політикою, але мова йде начебто про зв'язок із російським слідом, будемо так казати. Вбивство депутата російського, який утік від переслідувань в Україну, ну і все, що пов'язане з цим. Діло все в тому, що кримінал не має границь. Він інтернаціональний, абсолютно. І не спокійно переміщається з однієї сторони в другу. И создают межгосударственные преступные сообщества, для них это порядки вещей. Они не делят, не делятся границами государства, границами властей. Ну, одна справа, коли люди, коли бандити, будемо так казати, ділять якусь власність, чи навіть владу дійсно, а інше, коли вже на сцену виходить велика політика, будемо так казати, да? І депутат, який дістав владу іншої країни, починає тут ховатися, це вже зовсім інша справа. Чи ви думаєте, що це перебільшення? Ну, в определенной мере, да. Ну, сьогодні так устроен мир і політика, що сьогодні криміналітет і правоохоронні органи служать одної і тої ж власті. І власть використовують і тих, і других. А ось це проникнення, до речі,
сталося завдяки кому і чому? Недієвості влади і правоохоронних органів тоді, коли Союз був близький до кінця? Чи це вигідно було тодішній владі? Ну, то, що стосується розвалу Совєтського Союзу, там абсолютно, це вже зовсім інші проєкти. Проєкти не нашого государства, не нашої країни, і не Совєтського Союзу. Там вже... Ну, кримінал почав проникати в владу саме тоді, наприкінці 80-х, так? Ну, і що, тільки-тільки. Тільки-тільки, так. Тільки на заре перестройки почались перші мери, перші депутати, які з кримінальним прошлим. Ну, вони вже з'явилися тоді. Але вони ще не набрали тої сили і повноти власті, як зараз. От ми з вами до ефіру, коли розмовляли, згадували статтю, ну, мені здається, що її написав відомий, на жаль, покійний російський журналіст Юрій Щекочихін, якого, до речі, отруїли за те, що він розслідував справи махінації влади. Ну, писали і пишуть, навіть майже офіційно, що його отруїли. Ви кажете, що це написав не Щекочихін, ну, це не так вже важливо. Головне, що була низка таких статей в літературній газеті на початку саме 80-х. Вони називались, перше називалось, я скажу мову оригіналу, «Лев готується к прыжку», потім «Лев пригнав», і мова йшлася тоді про те, що дійсно, якщо піде так, як тоді йшло, то кримінал спочатку дуже тісно переплететься з владою, а потім взагалі вільється. Знаєте, я тоді підлітком був, і коли прочитав, я трохи здивувався, думаю, ну, може, це таке нагнітання обстановки, а виявилося, що таке є дійсно. І автор статей писав, що це, по-перше, вигідно і КДБ, і деяким високим чинам з правоохоронних органів, і людям, які вирішили йти в владу, але не мають зв'язку з криміналом. Тобто вони використовували гроші криміналу і їхні, ну, методи, скажімо так, управління. Більше методи. Більше методи, да. Так? Деньгами вони самі фінансували, використовували їхні методи в основному. Ага. Автор этой статьи Щекочихин, но вообще-то он брал интервью у генерал-майора милиции того времени, который один из первых организаторов управления по борьбе с организованной преступностью. Mm-hmm. Я забыл его фамилию. Мы просто проходим тот путь, вот вы напомнили за Чикаго. Чикаго прошло это 100 лет назад. Мы сейчас это проходим. Все, по сути дела, развивающиеся страны, период накопления капитала и раздел общественных фондов проходили через это. Использовали криминальные структуры. Питання в тому, чи вдасться нам вийти через пройти чистими, да? Вийти, ну, чистими взагалі не вийде, як тому. Пока перспектива весьма туманна. І сумнівні, можна сказати. Тому що на сьогоднішній день, по навіть по офіційним істочникам, до 30% ВВП країни знаходиться під кримінальним управлінням. Угу. Ми самі бачимо, які корупційні схеми існують і організовують перші лица государства. Візьміть хоча б святая святих нашу оборонку. Поставка комплектуючих на наші бронетанкові заводи. Візьміть сферу енергетики, там же все теж по-чорному. Візьміть поставки електроенергії, там газу, вугля і прочі всі ці питання. Угу. Такому чистому криміналу от, на сьогоднішній день остались такі от, для управління, чи такі тільки образи, види преступної діяльності. Це ігровий бізнес, це наркотики. Это проституция. Ну и частично так, торговля оружием. А так, в основном, это все связано с властью. Все остальные преступные схемы, крупные денежные, где идут крупные денежные потоки, связаны с властью. Угу. А на вашу думку, як ви вважаєте, вхід, будемо так казати, криміналу у владу вже закінчився? І на цьому полі ігроки, які вже війшли колись, там декілька років тому, може там 10-15-20, чи нові персонажі також намагаються зайняти місце? Ну, вже сьогодні кримінал, я вже сказав, в принципі, відповів на цей питання, кримінал і правоохоронні системи служать одним і тим же людям. Сьогодні вже наші політики набрали того веса, який вже в состоянні управляти. Ну, їх назвати можна... У нас почему-то много говорили за воров в законе, сегодня их нет. Сегодня просто беспредельщики остались. А есть законный вор. Вот законный вор управляет уже сегодня и этими беспредельщиками, этим криминалом, и управляют правоохранительной системой. То есть у них один хозяин. Угу. Ну, люди, знов-таки, дійсно, якщо читати літературу чи дивитися програми про кримінальні розбірки, то...
приходиш до висновку, що у людей, яких ви назвали ворами в законі, були і, мабуть, є якісь свої конкретні поняття, як кажуть, да? І вони, до речі, ніколи у владу не йшли. Вони вважали, що співпрацювати із владою, із правоохоронцем – це неможливо в принципі. Зараз такого немає, так ви вважаєте? Ні, ну і зараз і нет ворог в законі тих. Хто є, ці так, от шаромижники, вони просто зараз безпредельщики. Хоча вони там себе причисляють, що я вор в законі. Угу. Присваюють ці липові титули самі собі. Ну, як такових ворог в законі зараз нет. В крайньому случаю, в Новій Україні. А як можна позбавитися від переплетіння такого тісного криміналітету і влади? Чи взагалі це можливо? Тільки закон должен работать. Должны работать правоохранительные органы. Не проблема, я по своїй практиці скажу, не проблема їх заганяти туди, де вони повинні бути. І ті, і другі. І законні вори, і вори в законі. Ну, якщо є бажання. Якщо совершив преступление, то должен сидіти в тюрмі. Ну, безусловно, і желання, і своя должна бути харизма, і должен поддержка определенна, поддержка общества, прежде всего, ну і должны бути закони. Ну, якщо дійсно прийняти те, що, як ви кажете, і багато хто вважає, що кримінал у владі давно, і в правоохоронних органах в тому числі, то вичистити самих себе доволі важка задача, а починати ж треба з себе, я так розумію. Ну, є, мабуть, для цього сили. У нас не все так плохо. Достатньо багато людей, які, прежде всього, мають бажання закінчити з преступністю і жити чесно, цивілізовано. Їм мішають, їм не дають власті, їх не допускають. Вони є. Тобто виходить якесь замкнуте коло. Навіть якщо є бажання, то важко втручатися і діяти. Ну, це вже національна особливість. От шкода, що така особливість дійсно. У нас ще на виборах существує подкуп, порядки речей. Люди беруть гречку, беруть там якісь продукти питання, беруть якісь обіцяння навіть. Ну, починаючи з таких дрібниць, здавалося. Да, все це формується до вищого рівня. От нормальний чоловік, який не може той же пакет гречки, він чесний, він порядочний, він не може пройти во власть, тому що він не дав бабусі там якийсь кусок хліба там або щось таке на передвиборчій кампанії. Ну, дуже-дуже дійсно хочеться, щоб ті, хто заслуговує на да, це, сиділи. Так, це наш національний менталітет нашого народу. От все ж таки, може, знаєте, сподіваюся, що він трішечки, і не трішечки навіть, він нав'язаний ззовні, завдяки 70-річному пануванню більшовиків також, які з людини підняли якісь самі погані риси характеру, і не тільки характеру, і ментальності. Ну, здається, хочеться, щоб ми пройшли якомога скоріше цей етап. Пане В'ячеславе, якщо згадувати 90-ті щодо Харкова, звичайно, от було таке прислів'я щодо саме нашого міста, що Харків – ментовське місто. Мається на увазі, що у деяких містах, ну, тоді ще Радянського Союзу, да, і України, були дійсно бандитські розбірки. Там Москва, Казань, Київ, навіть Львів, кажуть, у Харкові, в принципі, якщо вони були, то невеличкі. В основному над Харковом, у Харкові панували, скажімо так, представники саме правоохоронних органів. Згодні з цим? Не зовсім. Історично в преступному світі були такі терміни. Одеса – мама, Ростов – папа, так. Харків – кум. Було таке. В Харкові ніколи не було таких преступних банд ні до революції, ні після 91-го року. Такі, які були в інших містах. В Харкові були завжди сильні карманні вори, аферисти і цеховики. О, цеховики, так. Да. Вот этим Харьков отличался. Он своей интеллигентностью, по сути дела, предопределял уровень преступности. Вот эти виды преступлений у нас были сильными. А вот таких грубых бандитских формирований у нас не было. Ну, это не только заслуга. Я не отношу это чисто к правоохранительным органам. Это заслуга, прежде всего, нашего общества, общества города. Угу. У нас все-таки культурный город. Он всегда был... А на вашу думку, ну, ви ж, напевно, чули, знаєте, ось це... прислів'я в лапках, так би мовити, да? Що Харків – ментівське місто, принаймні, було. Звідки воно з'явилося взагалі? Ну, це наші, це вже з'явилось десь у 80-х годах, наші руководителі, які хотіли показати себе, що вони там управляють криміналом в місті. А, тобто це навіть зверху пішло, а не знизу, да, від народу? Ні, це наші руководителі.
с помощью прессы вот это преподносили, этот термин, что мы вот... Я лично отношу это к заслугам общества нашего, именно харьковского общества, культуры нашего города. Ну, я чув, до речі, таке, читав, що начебто Харків став таким городом, коли прийшов один поважний діяч, будемо так казати, став главою національної, ну, я хотів сказати, національної поліції, главою, як це називалося, обласного відділку, да? Тобто, здається, міліції. Управління, да. Управління. Ну, з тих пор це пішло, от, да. Не буду називати прізвище, але він, начебто, залізною рукою вичистив бандитів, ну, а вже народ подав це як Харків, як то кажучи, ну, не буду вже повторювати цю, цю фразу. У нас, да, в основному у нас превалірували інтелектуальні преступлення. Якщо, так, інтелектуальні злочини, цікаво, а що це мається на увазі, до речі? Ну, ну, та, ну той же самий мошенничество, аферизм. Ага. Те же самые негласные, нелегальные производства, нелегальное производство продукции, реализация. Тобто, як позбавити гроші окремого громадянина чи держави, да, так, на свою користь? Да, да, примерно так. Ох, ну ви таких історій, я думаю, знаєте просто купу. Ну, по цеховикам ми завжди лідирували. А, до речі, у нас же деякі цеховики зараз займають дуже такі... позиції і шановані, да, не, і на сьогоднішній день, да, не офіційно, вони платять налоги, вони обеспечують. Ні, звичайно, вони зараз всі чисті, ведуть, да, нормальний бізнес. Да, не, много у нас цехов, це теж і нашої продукції, вот этих цеховиков вже много завалено торгових сітей, і на ринку вони присутствують, вони поважаємо люди за оплати своїх налогів. Так, так, так. Ну, звичайно, є і підпільні і зараз, але якщо, ну, конечно, не казати, конечно, про них... Ну, звісно, ну, за це навіть не стоїть говорити. Звісно, не все показується. А те, що тоді за радянської влади вважалося, не називалося цехами і вважалося підпільною продукцією, там, спекуляцією, зараз зовсім не являється. Ну, це зараз офіційно. Ну, звичайно. Не являється преступленням, так. Да. Тоді теж багато було талантливих людей, іменно організаторів підпільного производства. Вони б їм просто не давали... возможности організовувати це все офіційно. Ви застали буремні такі часи, ось кінець 80-х, початок 90-х, коли рівень криміналітету сягнув до гори. Зараз, як ви думаєте, більше вчиняється правопорушень, і не тільки правопорушень взагалі, а якихось? Знаєте, це все условно. Що-то стало менше, чого-то стало більше. И преступность тоже трансформируется, приспосабливается так, как и общество. Как раз оно идет параллельно с обществом, развивается. Но сегодня уже никто, вот казалось бы, мы ушли от того момента, когда воровались скотину. Крупный рогатый скот. Сегодня это опять преступление возобновилось. Когда-то было много квартирных краж. Вони ще сьогодні теж существують. Ну, зараз говорять, такий рівень також доволі великий, чи ні? Ну, не тот, не період 90-х років, ага. Коли в день по городу по полтори сотні квартирних краж було. Тоді не були закриті під'їзди, свободне проникновення в квартири, дома були ж, по суті діла, квартири з бумажними дверями були, ага. Ніхто не закривав їх. Розворовувалось дуже багато. Воровалась квартира. В своё время когда-то снимали, очень много было грабежей. Снимали норковые и пыжиковые шапки, шарфы махеровые. Это популярно было, наверное. Сейчас заменили это шапочками все спортивными. Никто их не снимает. Когда-то было очень модно снимать с машин резину, потому что был дефицит резины, колеса. Сейчас этим никто не занимается. Если уже гоняет, так угоняет машину целиком. Раньше это просто проблема была. По мікрорайону проїдеться група, з ним утром весь мікрорайон в машинах возле домов стоять без колес. Було таке частенько, пам'ятаю. Да. Ну, зараз другі види преступлення. На вашу думку, рівень злочинності в найближчі роки зросте чи ні? З ухудшенням економічної ситуації, так. Да. Це прямо залежить іменно від економіки країни. Будет изобилие продуктов, его никто не будет воровать. Будет нормальные люди получать заработную плату, он не пойдет никогда воровать. Он лучше заработает, если есть у него такая возможность.
Ну, багато дійсно ж становляться на цей хибний шлях, будемо так казати, навіть доброго життя. Є, є ті, в яких це, не знаю, ну, якийсь азарт, да, в крові, а є люди, які відвідчують. Різні, різні причини є, звичайно. Просто він не способен нічого робити, він способен тільки воровати. І вже нічим. У нього навіть от рядом будуть лежати гроші, і у нього в кармані повні будуть гроші, але він обов'язково щось воровує. А рука потягнеться, а рука потягнеться, да, це клептомани, це, говорять, там. Другая ситуация, там, другие преступления, там, ну, если там девушка занимается проституцией, у нее хоть 10 мужей, да, она все равно ей будет заниматься. Если наркоман употребляет наркотики, его там хоть медом корми, он все равно их будет употреблять, ну, он вже найдет для этого все, что... Остання хвороба, в принципе, яка дійсно, кажуть, ну, якщо не вилікована, то да. Дуже-дуже погано лікується. Ну, это все равно кримінально наказуемо. Ну, звичайно. Да. Поэтому будет экономика, не будет преступности. Тобто час покаже, якщо дійсно не буде... Хотя могут родиться новые виды преступлений. Сейчас в области IT-технологий сколько уже совершается преступлений, которые ранее нам не были известны. Як ви кажете, дійсно криміналітет пристосовується, і він добре це робить, до речі, ну, доволі таки швидко. Это часть нашего общества. Мы никуда его не отправим на Луну, на Марс. Мы будем жить с ним. Ви знаєте, от не можу не втриматися від такого, може, банального питання, яке вам, мабуть, доволі часто ставили. А яке на вашій пам'яті найвибагливіший, може, злочин, який ви запам'ятали от, на все життя, якому ви здивувалися в свій час, ось так скажу. Ну, мене вже нічим не удивиш по житті. Абсолютно точно. Да. У мене більше всього так. Коробило душу, это убийство детей. Ну, це те, від чого, ну, від чого не може звикнути ніколи, звичайно. Несколько случаев было такое совершение преступления именно в отношении детей. Вот это для меня так поражало меня, вот жестокость человеческая. А був якийсь злочин, який ви розкрили, думаючи при тому, що який майстер ось цей злочинець, як він це провернув? Масса. Такие талантливые преступники были. Ну вот у меня памятник, вот Михайловский был такой, угонщик машин. Он угнал больше 1000 машин по тем временам. Ого. Обворовал с десяток регистрационных пунктов, ну их называли МРЭВа. Угу. Обворовал несколько судов. Судов, наверное? Да, ну судов. Народных. А, похищал уголовные дела суды. Там, а потом ими торговал, продавал родственникам осужденных эти дела уголовные. Ничего себе. И вот у меня по нему был такой факт, он украл машину в Молдавии, поехал со своей бригадой отдыхать в Сочи. И в Сочи познакомился с майором Томиным, если помните. Такой. Звичайно. Звичайно. И с подарил... актором мать на увазе, да, Александром, ну, ух да, ты, да, господи, да. Слухайте, забыв. Ну, они все втроем там отдыхали. Угу. Он им подарил машину. Якую угнал, так? Которую угнал, да. У них старенькая машина была. Он подарил. Я ездил в Москву и взял эту машину. Це ж треба дійсно, дійсно цікаво. Ну, ви поняли, кому речі. Слідство вели. Да, абсолютно, да. Звичайно. Да, зараз, да, ось ця програма, да. Слідство вели. Слухайте, вот. Крутися прізвище, зараз не згадаю чомусь, ну, неважливо. Ви вот деякі з ваших історій описуєте в книгах, причому як документальних, так і художніх, так? Ось у мене в руках ось ця, да, це остання епоха ваших книг. Реальне, от, реальні вори в законі, це харківчани. Угу. Которые отсидели, были осуждены на срок от 100 до 150 лет, отсидели по 40, по 50 лет. Вот здесь Корж, он отсидел 54 года. Это уже який на малюнку? На восьмом, да. Он, ну, это памятник, ему ставил Туманов, золотопромышленник. Друг Высоцкого, до речи, друг знаменитый. Высоцкого, да, Высоцкий о нем много писал. Вот этот камень, на котором он сидит, они привезли из Колымы, где он сидел. Ну, кто? Да. А вот это настоящий вор в законе. Але це роман, да? Це не документальна, да, книга? Ні, в принципі, документальна. Це ну, вона на фактах, але все ж таки у вигляді роману, да, так? Да. А й слухайте, як це 100-150 років? У нас же не було 40... такого, здається. Чи... 7-го по 49-й год, 2 роки не було смертної казни. Так. Сталін відмінив після війни. 2 роки не було, приблизно 2,5. Було так. Таке. Такий період був. І давали по 25 років. Не розстрілювали, ну, у них
Были вот случаи такие, которые люди получали по 400 лет судимости. Ну, их просто приговор за приговор. Приговор, он опять кого-то убил. Или совершил другое преступление. Которое... По новой такие еще, да? Ну, это жуткие времена были. А потом же все-таки приняли решение, опять возобновили смертную казнь. Цікаво, дійсно цікаво. Зовсім небагато часу у нас залишається. Можна, в принципі, програму було б закінчити на такій приємній ноті, на літературній навіть ноті. Я б сказав, знаєте, хочу ось до чого повернутися. З чого починав програму? Я сказав, що почав програму з того, що нагадав про перестрілку. Ну, дай Боже, щоб у нас взагалі такого не було, звичайно. Але якщо людина стає свідком ось такого... А такої надзвичайної ситуації, як поводити себе? Багато хто, до речі, просто стояв і знімав на смартфони. Це, мабуть, найменше, що найнеправильніше, що роблять люди, так? Тот, хто стояв, був на волосок від смерті. При любой стрільбі треба, або услышати взрыв, треба, ну, лучше всего, конечно, лечь на землю. Или закрыться, не пулю непробиваемой, там, встать за стену, за столб. То есть знайти якесь укриття, за укриття, да, обязательно. А потом уже можно снимать, а не стоять, нет, смотреть этот рот. Можно получить пулю или осколок. Это первое правило. Угу. А когда прекратится, это просто покинуть это место происшествия. И то осторожно и быстро. Ну, і, звичайно, викликати поліцію, ну, хоча, я думаю, вже хтось давно викличе. Да. Ну, дай Боже, щоб тому, ніхто... Що ряд людей просто случайно гибнут от этих перестрілок. Порядки вещей можна погибнути. Це просто, до речі, дійсно вражаюче, що повезло, що взагалі жертв не було, крім конкретно ту, за якою і охотились. Дай Боже, щоб ніхто не стикнувся, звичайно, з такою ситуацією. Краще читайте про кримінал у книжках, в тому числі і В'ячеслава Картавих, людини, яка, як ніхто інший, знає цей світ. Знаю про цей світ. Я з вами прощаюся. Дякую, що дивились. Бережіть себе. На все добре. Дякую.